Вогонь знес ще все, ми в чому вийшли, в тому і лишилися. Перепад напруги став трагічним для закарпатської родини. Безжальне полум'я посеред зими знищило оселю багатодітної сім'ї Фелькер, в якій зростає троє дітей. Подія трапилася в Знятцеві на Мукачівщині. За словами господарів, загоряння, ймовірно, виникло через коротке замикання. Ця сталася пожежа від перепаду напруги, того, що світло виключають, включають, немає ніякого графіка, ніхто не знає, коли світло включать, коли виключать. Ну, слів людей, які тут були, кажуть, що якраз в той час до 10 годин світло виключали 4 рази, по пару хвилин, то включали, то відключали. 10 годин світло дали, у 10-15 вже димілося, вже почався пожар. На момент займання вдома нікого не було, тож першою на місце фатальної пожежі прибула мама пані Оксани, яка проживає поруч. Каже, досі не може оговтатись від побаченого. Подзвонила дочка, каже, мамо, йди там, мені люди дзвонять, що в мене хижа горить. Ну, я схопилася, я коли вийшла на вулицю, я вже виділа, як то димиться, як то все горить. Ну, вогня не видно було, але диму видно вже було далеко. Та й прийшла сюди, тут на вулиці стояли люди, позирали, як горить. Невдовзі на місце пожежі приїхала й пані Оксана, яка на момент займання була на роботі. Каже, по прибуттю половина будинку уже згоріла. Гроші, документи, одяг, техніка, меблі та все, що знаходилось в будинку, безжально знищило полум'я. Першим ділом нам треба перекриття зробити, щоб зробити кришу, щоб не затікало все на перший етаж, щоб можна було спасти ще ті дві кімнати, які лишилися цілі, хоча їх затопило, бо пожежні влили 12 тонн води, плюс погодні умови, все, дверей немає ніде і все стікає на ті два поверхи, ну, на ті дві кімнати. У службі порятунку Закарпаття розповідають, пожежу на площі близько 70 квадратних метрів приборкували 3 відділення вогнеборців. Для повної її ліквідації рятувальникам знадобилося понад 2 години. Для ліквідації пожежі до місця було направлено вогнеборців 9-ї та 10-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево, а також їм на допомогу виїхали вогнеборці з села Середні. О 12.05 пожежу на площі 70 квадратних метрів вдалося локалізувати. Повна ліквідація тривала до 12.47. Багатодітна родина Фелькер залишилася в дуже скрутній ситуації. На відновлення будинку потрібні чималі кошти, втім їх у них немає, поза як вогонь знищив всі запаси сім'ї. У кожного небайдужого, хто має можливість, просять фінансової підтримки. Кожна гривня для відновлення будинку вкрай важлива для родини, яка залишилася без даху над головою. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.